Вітаємо глядачів п'яту. Інформаційний день триває. Вчора відбулися дві знакові, напевне, акції. Одна акція відбулася під Конституційним судом України. Там активісти, громадські активісти, окремі політичні сили, представники політичних сил вимагали від Конституційного суду не визнавати неконституційним закон про люстрацію, про очищення влади. Власне, КС відклав своє рішення. Очевидь, буде розглядати цей закон на предмет конституційності трішки пізніше. І ще одна акція, можливо, скажімо так, менш медійно зачеплена, але зібралася під Національною радою з питань телебачення та радіомовлення, і це було принципове питання для багатьох людей, тому що там йшлося про те, що Нацрада повинна продовжити питання мовлення на окупованих прифронтових територіях низки мовників, серед яких була і армія ФМ. І ось ми бачимо переможні фотографії. Нацрада таки продовжила мовлення, і не просто продовжила, а навіть додала деякі окремі міста, де зараз може мовити армія ФМ. Це Лисичанськ та Авдіївка. Так, пані Яно? Так, саме так. Яна Холодна, підполковник Збройних сил України, керівниця військового телебачення України та радіостанції армія ФМ. Наша гостя. Вітаю, пані Яно. Ну що, перемога? Так, перемога. Я зараз подивилася ці фотографії і, знаєте, якісь такі мене емоції знову переповнили, такі, власне, які були вчора під стінами Національної ради. І, власне, коли все ж таки нам вдалося розблокувати роботу цього державного органу і примусити деяких членів приймати ці рішення. Насправді, і, до речі, ви сказали про те, що дійсно ця акція була медійно не дуже підтримана, але я хочу сказати велике спасибі вашому телеканалу, зокрема, за те, що ми з вами минулого разу говорили про цю проблему, і ви сьогодні мене знову запросили, тобто ви нас підтримуєте, і не тільки стосовно цієї акції, тому велике вам щире дякую від усього нашого колективу за те, що ви підтримуєте армію і армія ФМ, зокрема. Пані, ну як взагалі розвивалася ситуація, і чи взагалі, от коли ви йшли особисто на акцію, не тільки на акцію, я так розумію, що ви брали участь в засіданні Нацради, було сподівання, що ухвалять рішення на користь армії ФМ, не тільки армії ФМ, а й інших мовників, чи все-таки були застороги, з чим вони були пов'язані? Ну, звісно, що були застороги, тому що, враховуючи той факт, що Національна рада не могла зібратися вже більше 7 тижнів і ухвалити відповідні рішення, зрозуміло, що надії було мало на те, що вчора таки відбудеться кворум і що ці люди будуть приймати ці рішення. Якщо прослідкувати за хронологією, то пан Олег Черниш, це один з членів, він на початку Національної ради сказав, що він прийшов, але він голосувати не буде, і в нього були, напевно, якісь свої причини. Не знаю, що зіграло потім, яка була ключова роль в тому, що він змінив своє рішення, але я дякую йому за це виважене рішення. Я вчора казала і в своєму зверненні, саме під час засідання. Під стінами було близько 100 людей. Це шанувальники армії ФМ, це волонтери, це ветерани, це блогери, це просто небайдужі люди. І, звісно, що спонукало, чи громадськість під стінами, чи, можливо, якісь інші речі, мені наразі це невідомо. Але маємо результат, тим не менше. І, знаєте, питання стосувалося, насправді ж, не тільки мовлення армії ФМ. Якщо подивитися на той список, який Нацрада вчора вивісила, це більше 30 радіомовників, теле- і радіомовників на території з особливим режимом, це Донбас і Крим. Ну, мені здається, що це реальна перемога. Вчора відбулася. Зараз перервемося на брифінг речника Міністерства оборони України, потім повернемося до розмови. Будьте з нами. Протягом четвертого. Дмитро Гузуляк, речник Міністерства оборони України, давав щоденний брифінг. Як бачимо, ситуація на Донбасі загострюється. Якщо вчора було зафіксовано 28 ворожих обстрілів, за останню добу їх 30, причому 28 з них – це ворог стріляв з артилерії 122-го калібру, близько 80 мін було випущено в бік українських військових, міни 120-го калібру. На жаль, один захисник український за останню добу загинув, троє – поранених. Уже станом від 12-ї ночі на 12-ту ранку за півдоби зафіксовано 10 прицільних ворожих обстрілів. Пані Яно, бачимо, що от якщо брати останні тижні, то таке враження, що ситуація на сході йде по висхідній, тобто загострюється. Зрозуміло, що йде тиск з боку Російської Федерації. Вочевидь, або вони намацали слабину, або перевіряють Україну. На вашу думку, те, що ви ж спілкуєтесь з військовослужбовцями, як вони сприймають цю ситуацію і що вони кажуть про такі от інтенсивні обстріли на Донбасі? Ну, українська армія ніколи
не боялися таких інтенсивних обстрілів, тому що ми знаємо, що це не вперше, і ми розуміємо, що це не востаннє. Звісно, що наш ворог нікуди не подівся, він нікуди не пішов. Росія не вивела свої війська, не забрала свою техніку. Відповідно, ми всі прекрасно розуміємо, що ця ситуація буде продовжуватися. Тим більше, упродовж 5 років ми постійно говорили про якісь процеси перемир'я. Да? Ми пам'ятаємо і хлібне перемир'я, і перемир'я там на якісь перші дзвоники і так далі. Ніколи це не працювало. Обстріли як були, так вони і залишалися. Тому, дійсно, я теж починаю кожен день зі зведень, які я читаю. Дійсно, що я бачу, що фактично щодня від 20 до 30 обстрілів штаб ООС подає. Але найстрашніше, що майже щодня у нас є загиблі. І такі випадки, коли дійсно сколихнулася і загибель медика жінки Ірини Шевченко, да, під Маріуполем, обстріляний патруль поліції, потім обстріляні волонтери, медики. Тільки за останню добу ми бачимо 6 поранених. Тобто зрозуміло, що ситуація не дуже хороша, але знову ж таки, я це завжди кажу, що нам потрібно пам'ятати, друзі, там триває війна. І ми не можемо по-іншому називати той процес, який відбувається на Донбасі. Це війна, у нас є ворог, підступний ворог. І ще раз закликаю усіх, вірте в українську армію. Тому що я більше ніж впевнена, що ні сантиметру своєї землі ми не віддамо. Ян, є проблема в тому, що насправді в мирній частині України про війну забули, деякі дуже міцно забули, і це теоретично зараз можуть використати в політичному руслі, яким чином, до речі, тому числі інформаційно, зараз проговоримо. Перед тим доєднаємо до нашої розмови Тетяну Заріцьку, пресофіцера бригади Збройних сил України. Пані Тетяно, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваша бригада тримає оборону поблизу Станиці Луганської, там відбулося розведення сил. Там, наскільки я розумію, ОБСЄ, представники ОБСЄ з обох боків спостерігають за тим, щоб українські військові залишалися на тих позиціях, на які відступили. Відповідно, проросійські найманці теж займали ті позиції, на які відійшли. Яка ситуація? От з часу розведення сил були чи не були зафіксовані обстріли, чи тихо, чи спокійно? І вас особисто, ви налаштовані позитивно, тобто, на вашу думку, розведення сил в Станиці Луганській – це позитивний кейс, чи може все-таки він закінчитися чимось негативним? Так, зрозуміло питання. Дійсно, підрозділи ОЗСУ змінили позиції на кращі позиції, покращили своє ставлення, покращили позиції для спостереження за противником. В якому разі не можна сказати, що ми відступили, ми змінили позиції згідно мінських домовленостей, що є великим кроком, мабуть, до майбутнього миру, до закінчення війни. Сподіваємося, що так і буде, якщо інша сторона також виконає усі домовленості. Настрій у військовослужбовців добрий. Ми завжди стояли і будемо стояти на захисті українського народу, давали присягу на вірність українському народу, готові до будь-якої провокації зі сторони ворога і готові дати гідну відсіч. Пані Тетяно, а тихо останнім часом, якщо беремо ось ці дні, які пройшли з часу відведення, точніше заняття нових позицій військ, там тихо, тиша спостерігається, не було жодних провокацій з боку проросійських найманців? Ні, дякувати Богу, зараз тиша, провокацій ніяких не відбувається, ми ведемо спостереження за ворогом. Пані Тетяно, ми теж сподіваємося на те, що цей кейс буде успішним, але, як сказав голова військово-цивільної адміністрації Станиці Луганської, я вірю в українських воїнів, але я не вірю словам проросійських найманців, жодному слову. Тому ми мусимо допускати найгірше. Якщо проросійські найманці почнуть наступ, чи будуть пробувати зайняти українські позиції, наскільки швидко українська армія повернеться на ті позиції, звідки вона, скажімо так, відійшла? Теж повторюється, ми не відійшли, а лише змінили лінію оборони згідно мінських домовленостей. І українська армія вкрай коротший час займе зручні позиції для оборони міста, для оборони місцевого населення. Найманців не буде жодного шансу, ніхто крім нас. Пані Тетяно, останнє питання. Ви вірите в ці домовленості? Але
Але ви мене чуєте? Ще раз, будь ласка. Ви вірите в ці домовленості? В домовленості про успішне розведення сил? Українська сторона виконала домовленості, але, на жаль, Богу вірити не можна. Ми будемо сподіватися. Дякую дуже, пані Тетяно. Вітання велике нашим українським військовим. Хай тримаються. Україна, принаймні свідома частина України, точно з ними. Тетяна Завіцька, пресофіцер бригади Збройних сил України, була з нами на телефонному зв'язку. Ян, повертаємося до інформаційної складової. Насправді, одна справа, коли українські бійці тримають лінію кордону, не виступають, чуємо, ніяких зрадницьких настроїв немає. Інша справа, коли частина України, велика частина, забула про війну. І от, як кажуть, ми з вами вже говорили на тему, я втомився від війни, а втомився від війни плюс інформаційно. А ми знаємо, що зараз телеканали у нас під Віктором Медведчуком частина. Інформаційно починають розповідати, що от давайте домовлятися. От є ж там такі так звані там ватажки ЛНР, ЛНР. От дивіться, Медведчук домовився, віддам полонених. Ну працює ж, давайте сідати за стіл перемовин. От це не може бути в результаті троянським конем. І чи українські ЗМІ, в тому числі Армія ФМ, можуть перебити, припустимо, медіахолдинг Віктора Медведчука? Ну, ви знаєте, при всій моїй любові до проєкту військової радіостанції Армія ФМ, звісно, що ми не можемо стати, скажімо так, таблеткою від зробити революцію в інформаційній сфері, тому що в нас для цього немає достатніх повноважень. Ну не те, що повноважень, можливостей, я би так сказала, і спроможностей. Ми невелика радіостанція, починали з того, що мовили виключно на схід. Зараз ми вже розвиваємося, да? Вже набираємо обертів. На жаль, те, що відбувається в інформаційному просторі, це сумно, тому що дійсно ви правильно кажете, що більша частина України вона вже забула про те, що йде війна. Хто в цьому винен? Я не можу сказати наразі. Можливо, мало говорили про війну, можливо, мало показували сюжетів, можливо, мало доносили якихось точок зору. Я не можу дати точну оцінку, але те, що частина потужних каналів, які входять до складу медіахолдингу, такого потужного, і я так розумію, з хорошими фінансовими туди вливаннями, це, звісно, що буде потужний інструмент. Саме тому нам потрібно бути противагою, тому що вони будуть розказувати, тому що вони будуть показувати. Тому що є у нас проукраїнські канали, на щастя, вони залишаються. Є у нас журналісти, які багато журналістів і військових, які вже стали фактично військовими журналістами, незважаючи на те, що вони цивільні, які працювали на фронті. І я більше ніж впевнена, що об'єднавшись, ми не дамо можливості цього інформаційного реваншу. Принаймні, ми, як Армія ФМ, будемо все для цього робити. Ну, власне, ми і робимо для цього, тому що, напевно, що про війну, так як ми, ну, більше, напевно, що за нас ніхто не говорить. Але я вірю в колег, я знаю, що ми можемо бути такою противагою, тому що продукують ці проросійські ресурси, медіа. Ян, а от чи достатньо? Я на це сподіваюся. От чи достатньо цієї противаги? Сьогодні вранці у нас був у гостях директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. Ми говорили з ним на тему, за кого буде теоретично голосувати на виборах «Схід» і «Південь». Там будуть голосувати, зрозуміло, за опозиційну платформу «За життя». Там, де Медведчук, Бойко, це фактично людина часів Януковича і людина, яка очолила партію регіонів. І от що Олексій Антипович сказав, чому насправді на Сході будуть голосувати за цю політичну силу. Слухаємо. Донбас, як був, так і залишається достатньо проросійсько орієнтованим. Інформаційна політика України там явно програє російській інформаційній політиці. Ми це бачимо по меседжах, які, скажімо так, лунають з російських телеканалів і підтримуються на Донбасі. Тому я скажу так, Україна не зробила нічого для того, щоб інформаційно перехилити терези на свій бік, переконати виборців колишнього, ну, прихильників колишнього радянського Союзу чи прихильників того ж таки умовного Путіна в лапках.
Я сперечалася щодо варіанту «нічого робила», але зрозуміла, що робила недостатньо. І от якщо візьмемо вашу радіостанцію, якщо є вибір, я зараз беру про саме населення, між російським телебаченням, тарілкою, та, яке вони дивилися, там, я не знаю, енну кількість років, і армією ФМ, от на вашу думку, що виберуть мешканці Сходу і Донбасу? І що каже статистика? Ви знаєте, давайте ми не будемо, скажімо так, демонізувати мешканців Донбасу. Я хочу за них вступитися, тому що насправді там є багато патріотів. Багато людей, які мають проукраїнську позицію. Чи можуть вони про це говорити публічно чи ні, це вже інше питання, питання безпеки їхньої та їхніх родин. Але з того фідбеку, який ми отримуємо на нашій радіостанції, звісно, що її слухають проукраїнські громадяни, ті, які хочуть Україну, які хочуть повернення в Україну і хочуть бачити там на тимчасово окупованих територіях українську армію. Звісно, що вони висловлюють ці думки, хтось в телефонному режимі, хтось в повідомленнях, вони цього хочуть. Чи здатна армія ФМ перевернути мозок тих, хто 20 там, років, більше 20 років свято вірить в Росію і буде ще свято вірити в неї до кінця свого життя? Напевно, що ні. І я сумніваюся, що будь-хто зі ЗМІ це може зробити. Тому що Росія настільки міцно там вгризлася в їхні голови і в їхні душі, що хто може змінити цю ситуацію, я сказати не можу. Але давайте виходити з тих потреб, які є в людини. Да? Якщо людям показати, що Україна сильна держава, що Україна розвивається, да, що в Україні є майбутнє, що тут є свобода, що тут це демократична країна, що тут люди мають на право свободи слова і так далі, що економічно і так далі по всім показникам, що тут жити добре. То мені здається, що це і може бути одним з інструментів до того, що люди, ті, хто такі вже затяті прихильники Росії, вони можуть повернутися, тому що по великому рахунку, що сьогодні, що це за територія? Без права у них немає абсолютно ніяких гарантій соціальних, у них немає ніяких прав і свобод, у них немає нічого, тому що це просто, поки що це просто територія. Тому якщо ми, Україна, якщо ми покажемо їм, що тут жити добре, краще, то це може бути таким інструментом до того, щоб ми їх повернули. Ну і звісно, що плюс відповідна інформація. Якщо ми будемо розводити зранку до вечора по телебаченню, по радіо зраду і говорити, як у нас все погано, то зрозуміло, що ніхто сюди не захоче повертатися. Насправді ж зрада часто у нас панує. А щодо того, що там нічого немає, зато там є російський телевізор, їм розказують, що тут хута. Який вносить їм те, що вносить. Погоджуся, саме тому, якщо повернутися до ситуації армії ФМ і взагалі до ситуації з Національною радою, саме тому ми вчора боролися не за якісь власні інтереси, а ми боролися за те, щоб українське мовлення звідти не вийшло, щоб воно там залишалося, щоб воно там було, і щоб ми не йшли на незаконні кроки і після закінчення цих тимчасових дозволів не, скажімо так, всупереч закону продовжували там мовити. Тому що якби, уявіть собі, 30 українських мовників от в один момент вимкнули би те все, то звісно, щоб Росія одразу туди зайшла. На ці всі вільні частоти. Є ще один момент, якщо можна, додайте, будь ласка, нам часу. От ви можете цілодобово розповідати про українську армію, про звитяги українських військових. Ми можемо розповідати. Ми можемо запрошувати в ефірі українських військових, розказувати, показувати фактично з перших вуст. А потім на один з телеканалів виходить прес-секретар президента і каже, українська армія, були випадки, коли вона стріляла по житловим кварталам і коли вона вбивала українських військових. Прес-секретар президента. І як, що, про яке єдине інформаційне русло, я не беру зараз телеканали Медведчука, я беру офіційного представника президента. Ми можемо говорити, коли є така заява. Взагалі, по всім каналам має бути побудована єдина державна інформаційна політика, і вона має працювати, і ми маємо говорити в один голос для того, щоб повернути Донбас. Коментувати заяви прес-секретаря нашого президента я не буду, але хочу сказати, що Збройні Сили України – це захисники в першу чергу. І не зважаючи, де ці люди живуть, чи на деокупованій території, чи на тимчасово окупованій території. І я знаю, що багато людей, які живуть там, вони чекають українську армію. І це один з мотивів до того, щоб нам йти вперед і перемагати.
Дякую дуже, Ян. Яна Холодна, підполковник Збройних сил України, керівниця військового телебачення України та радіостанції «Армія ФМ», була гостею цієї частини інформаційного дня. Ще раз з перемогою. Дякую. Будемо слухати вас, дивитися і вболівати за розширення того, щоб «Армія ФМ» мовила на якомога більшій частині території. В усіх обласних центрах. Дякую. Ян, невеличка рекламна пауза. Далі зустрінемо в наших гостях двох кандидатів в депутати, яких дізнаєтесь після реклами.